Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів дивиться передачу «У колі домашніх турбот». На мій погляд, в нашій передачі, де є багато рубрик, таких як «Здоров'я», «Умілець», «Смачного», найпопулярнішою все-таки є рубрика «Дачник». Адже дачники зараз дуже такі освічені люди. Вони і агрономи, вони садівники, вони городники, вони животноводи, і вони цікавляться різноманітними новинками. Ми нашою передачею хочемо бути їм цікавими і хочемо ніби йти трішечки попереду, вести їх за собою. Тому в нашій передачі і з'явилися декілька таких сюжетів про органічне землеробство, про те, як обробляти землю і доглядати за рослинами без хімічних засобів. Але от останнім часом і в газетах, і по радіо ми чуємо про якусь таку особливу пшеницю, яка без якогось там глютену і яка надзвичайно корисна. І ми вирішили, що ми повинні розказати в нашій передачі про цю пшеницю, так би мовити, запросити людей, які безпосередньо займаються вирощуванням цієї пшениці і знають про неї, я сподіваюся, все. Що це за пшениця, зараз дізнаємося. Все знають про цю пшеницю, а її вирощують. Ніна Петрова, скажіть, будь ласка, нам, що це за пшениця така чудодійна, що про неї почали особливо якось питати і цікавитися? Дійсно, зараз дуже люди цікавляться, що таке спільта, що таке полба. Якби спитати зараз людей, хто що знає про ці назви, про ці речі, люди не знають, не пам'ятають. Ми приймали участь в деяких фестивалях з нашою полбою спільтою, і ми зрозуміли, люди, вік яких біля 80 років, вони пам'ятають. Тобто ця культура росла на нашій території ще в 40-50 роки минулого віку. І ще є люди, які пам'ятають смак цієї культури і як її вирощували. Але за такий короткий час наступні покоління зовсім нічого не знають, ніколи її не куштували і взагалі не розуміють, про що йде мова. Спільта, ми її називаємо спільту, так як нам розповіли люди, в яких ми брали насіння, якби в основному називають її спільтою. Ми не маємо такої інформації, щоб ми могли точно сказати, чи це іменно полба, чи це іменно спільта. Наскільки ми маємо інформацію, це одне і те ж. Полба, якби її називали дуже багато років тому назад, коли вона ще тільки якби появилася. В Канаді називають камут, в Європі називають спільтою, на Русі її називали полба. Ну добре, ну як би її не називали, що в ній такого особливого, що відрізняє її від звичайної пшениці? Форма, то це точно, вона якась пелеката така. Називають цю культуру культурою первоістоків. Тобто вона не модифіцирована, вона зберегла в собі такі в собі якості ну, першого сорту, можна сказати. Тут такий склад мікроелементів, вітамінів, білка, углеводів. В такому це комплексі йде, що дуже корисно для людини. Легко засвоюється,
допомагає багатьом органам, системам організму відновити сучасної людині, відновити свої ресурси. Спільта вмістить 27-37% білка. Це стільки, скільки білка в м'ясі. Але тут він має склад вже рослинний, засвоюється організмом значно легше. 18 амінокислот. Це дуже велика кількість, і все це легко засвоюється організмом. Говорять зараз за полба, що полба – це пшениця без глютену. Глютен – це складова білка. І багато людей на сьогоднішній день мають проблеми якби з цукровим діабетом. Є там ще захворювання, які люди, які не можуть, організм їх не приймає якби глютен. А спільта, по всім даним, має самий малий вміст глютену. Якби. Я спілкувалася з лікарем, він сказав, нічого там страшного немає, що глютен. Глютен – це клейковина, оце все це, що відрізняє звичайну пшеницю від… А виявляється, що… Виявляється, що глютена в полбі набагато менше. Знаєте, це ще один парадокс цієї культури. Ми кажемо, що глютен – це складова білка. Да. В полбі білка більше, а глютена значно менше. Настільки маленька кількість, що можуть споживати хворі на цукровий діабет люди, які мають алергію. Навіть груднички, діти, їм також можна споживати спільту або полбу. Сучасні сорти пшениці. От чому і зникла полба з наших столів? Тому що був взят курс, в агрономії був взят курс на повищення урожайності. Виробляли нові міндобрива, щоб збільшувати урожайність. І виводилися нові сорта на спільті, виводилися нові сорта пшениці, яка би давала більший урожай, значить і більшу прибіль. На жаль, ці селекціонери виходили це таким чином, що збільшувався глютен. Коли змінюється складова, коли вже її модифікують, спільту її скращують з різними. Виводять вже нові сорта. Нові сорта, чим більше збільшується, чим більше збільшується урожайність спільти, тим більше вона втрачає своїх вітамін, своїх. І збільшується число глютену, піднімається. Ми замість того, що воно якби в її натуральному вигляді, така як вона є в природі, її ще називають дикою, її називають там двохзернянкою. По-різному. Ви казали, що її знайшли десь в глечиках? Є інформація, що спільту знаходили в трипільській культурі, це якби в печерах під час розкопок знаходили і в глиняних сосудах, глиняних якби там чашах чи глечиках вона збереглась і її люди висівали, стільки років вона зберігалась в землі, якби хранилась, і висівали, і вона сходила через стільки років, якби наскільки вона потужна, наскільки вона сильна, наскільки вона живуча. І саме основне, що захисна оця якби оболонка, яка оця рубашка в неї наскільки плотна, наскільки потужна, що комбайни сучасні на сьогоднішній день, яка потужна техніка, не можуть вимолотити її. Вона не вимолочується комбайном. Вона от таким чином комбайн її може тільки коло сподрібнити на частини, можна сказати. Щоб довести її до стану, якби от такої, як пшениця, коли після комбайна вона вимолочується, треба ще дуже багато якби доложити зусиль. Спеціальна техніка повинна. Спеціально треба якби станок такий, який може вибити її от з тої захисної рубашки. І ще хочу сказати на рахунок оцеї одежі захисної, яка в неї, можна сказати, захищає від усього. Вона, по-перше, не боїться шкідників. Вона не боліє так, як пшениця, там є сашка, це чорні там хвороби, якби всякі там
якби оці всі захворювання, які страдають, якби насамперед, якби пшениця, от інші зернові, спільта цього всього не боїться. А в основному вирощують її так само, як і звичайно, да? Так. Таку саму землю, так само приорюють, заорюють. Все так, но трошечки не так. Не так, тому що, по-перше, ніяких гербіцидів, ніяких добрив, ніяких селітрів, ніякого нічого, це все вона не любить. Їй достатньо однієї землі? Їй достатньо землі, яка є настояща, і не треба ніяких гербіцидів. Є ще така інформація, якби в нас, коли вносять якісь гербіциди, вона навіть реагує на це негативно. Вона зупиняє ріст, якби таким ще погір... урожайність ще погіршується. А взагалі урожайність висока цієї пшениці? На нашому полі, де ми вирощуємо на нашій землі, вона в нас якби по урожайності дала до 30 центнерів з гектара. Ну, по всім. Опять же, по тій інформації, яка в нас є, оце її якби отакий. Да, ну, вона дає. В той час, як звичайно, скільки дає? Вже наскільки є інформація, більше 70 центнерів з гектара. Ну, взагалі то 40, 50, 60 оце поширено. Скільки років ви вже займаєтеся цією культурою? Це ми другий раз її посіяли. Перший урожай. Як вам прийшло таке на думку, щоб зайнятися саме цією неврожайною, але дуже корисною пшеницею? Є декілька моментів. Скажімо так, що 3 роки назад я випадково скоштувала цю кашу. Вона мені дуже сподобалась. Я нічого, так само, як більшість людей, про неї не знала. Оця вся інформація, яку ми говоримо, це інформація для нашого мозку. А я її скуштувала просто і відчула, яка вона смачна, яка вона ніжна. Вона мені дуже сподобалась. Я її хотіла з'їсти зразу ще добавку. Проста ця каша. А чому ми вирішили займатися от на нашій землі? Тому що ми от взяли цей курс на органічне землеробство. Ми хочемо, щоб наша земля після нас лишилася в кращому стані, ніж ми її отримали. Шукали культури, які ми можемо вирощувати чисто органічні, які не потребують хімії, які не потребують цих добрив. Ну, спочатку ніби для себе, правда? З того часу, як з'явилася земля в нас, я починав вирощувати гречку. І якби шукав весь час іншу культуру, яку можна ще вирощувати так, якби гречку, яка не потребує оцих всякої хімікатів, да, оцих гербіцидів, які велику шкоду приносять землі нашій. Все йде в землю і потім йде в криниці, і це ми все п'ємо, і це ми все їмо, якби, і це наносить велику шкоду. І ще я так додам, що от органічне землеробство ми застосовуємо і створюємо пермакультуру на своїй землі. В нас от ми створюємо умови для життя, в нас є такий гектар, де ми створюємо от наш родинний маєток. І там вже от на грядках чи в садочку ми вже це використовуємо. А тепер питання, як перейти, от, що зараз називається традиційне землеробство, на гектарах, на, там, якщо 3-5 гектарів, якщо вже треба застосовувати техніку, як перейти в таких об'ємах на органічне землеробство, щоб не була глибока оранка, яку культуру посіяти, щоб ми, отримуючи результат, тільки повищували плодородія землі. От. І оці от пошуки терзали Петра, тому що і треба було знайти. І довели нас іменно от до спільти. Ми дуже довго, я ще раз повторююся, шукали таку рослину, яку ми можемо вирощувати, таку культуру зернових, яку ми можемо вирощувати, і якби, щоб вона дійсно. На сьогоднішній день я ще можу ще додати, вона якби лікує землю. Ми хочемо просто жити і співпрацювати, і сотворяти разом з землею і з природою, не шкодячи її, а навпаки, щоб ми знайшли цю спільну мову, щоб нам природа допомагала. Спільта, вона дуже має багато азоту.
і корні спільти, і солома спільти насичує землю азотом. При тому часу, коли вона росте, вона насичує і азотом землю. І солома теж, якби із спільти, вона насичена дуже великою кількістю азотом. А азот для землі, якби натуральний, він тільки лікує. А от ви буваєте на виставках з цією продукцією. Ви скажіть мені, як люди реагують? Вони знають про це? От до мене звертаються, я чому цю передачу затіяла? Тому що звертаються, розкажіть, що це таке? Більшість людей дійсно не знають. Але зараз, коли от в супермаркетах у нас ізобілія продуктів, гарні упаковочки, гарні пакетики, коробочки, але якість дуже сумнівна. І зараз дуже гостро піднімається питання зв'язку, що ми споживаємо, які продукти і стан нашого здоров'я. І дуже багато зараз людей цікавиться здоровим харчуванням. Ми зрозуміли, ми поширили цю інформацію, що в нас є така продукція через інтернет, і ми отримуємо запитання. Ми зрозуміли, що люди цікавляться. Люди знають, більшість, люди, які цікавляться здоровим образом життя, здоровим харчуванням, люди знають, що такі вже, таке вже є. Воно ще не поширено. Да. Тому, хто любить цельне зерно, частіше беруть люди сироїди, скажімо так, беруть це зерно для пророщування. Оце зерно для пророщування. Ту пшеницю теж пророщена? Пророщена та пшениця, якщо її вирощували, використовуючи всі добрива, вони лишаються, тому будьте обережні. Значить, цельне зерно спільти пророщують, її також можна варити. І перед тим її треба замочити, бо ця от пленочка, вона захищає. Спільта пророщується набагато швидше, набагато швидше. Достатньо більше години замочити, і вона вже випускає свої корінчики. Вона вже проклювується. Вона вже живе, і вона вже хоче рости. Звичайно, треба хоча б декілька днів. Робимо з цельного зерна муку. Висівки і мука використовують в тісто, зрозуміло, і от до хліба. Да. Цікавляться ще люди, які вдома печуть хліб на свої закваски, без дрожжів. Тож здоровий домашній хліб. І вони цікавляться цією мукою, тому що мука зберігає всі корисні властивості зерна. Мука зберігає. У нас виходить мука вищого першого ґрунту, другого і висівки. Раніше мололи муку якби на жерновах, на каменях, і цільнозернова мука. Вона якби разом із висівками, все там, перший, другий сорт, все разом. Зараз люди хочуть, дуже багато людей, якби нас запитують, щоб ми зробили іменно цільну зернову муку. Шукаємо, де є, якби, такий млин. В окрузі, десь, може, в Хмельницькій області. Може, хтось вже зробив такий млин. Нам це дуже цікаво. Шукаємо, щоб змолоти, якби людям можна пропонувати таку муку, цільну зернову. І ми вже дійшли до того моменту, що ми маємо розказати, що борошно цього можна зробити, бо я бачу вже тут і паляниці, і хліб, і все. Що в основному готуєте ви з цього? Перше за все, ми варимо кашу. Нравиться нам шліфоване оце зерно, дуже ніжна каша. Вариться буквально 15 хвилин без замочування. Це дуже зручно зранку зварити такий сніданок. Дуже ніжний аромат,
має каша ніжний дуже смак. Корисна. І вона дуже корисна. І ще ми що вже замітили, споживаючи її, швидко наступає відчуття ситості і легкість у шлунку. Можна менше з'їсти, а краще відчувати. Так, відчувається ситість, от поїв. Да. А важкості в шлунку немає. Оце от ти легко йдеш на роботу і працюєш. Раніше, так я собі замічала, в 11 я вже думаю, можу попити чайок. Да. От якщо зранку я поїла цієї каші, я до часу, до двох, навіть про це не згадую. Да. Ми звернули з дружиною увагу на те, що дуже легко засвоюється організм. Зовсім по-іншому став працювати організм. Це дуже корисно, для іменно якщо є якісь проблеми от, з кишечником і зі шлунком. А калорійність яка? Калорійність, цікавилися? Да, ми цікавилися. Я зараз точно вам цифру не скажу, біля 100 калорій. Єдине, що якби написано дієтологи, я вже вивчала, що пишуть дієтологи за спільту, вони кажуть, що при тому, що більше білка, більше мікроелементів і вітамінів, вуглеводів там значно менше. Ага. Тобто вона за рахунок цього має і менше калорій. Калорії, да. Да. Ми от згадували цей глютен, і ми за нього почали говорити, чи він шкідливий, чи не шкідливий. Це кліковина. Воно, воно переводиться як кліковина на нашу мову. І багато хто рахує, що якщо немає цієї кліковини, то мука не підходить для випічки. Що вона пливе. Да, що вона пливе, що вона не піднімається. Це ми вже можемо спростувати, да, тому що ми використовуємо це борошно, і нам дуже подобається, як підходить і тісто, як підходить і закваска. Я бачу. Да. Ну, я хочу сказати от за цей глютен. Дійсно, це така якби сучасна проблема. Головні болі, болі в животі, вздуття живота, якісь там порушення кишкового цього тракту, всього порушення, вони ці симптоми є для багатьох хвороб. Як перевірити, чи це є реакція на глютен? Просто зробити 2 тижні дієту без глютена. Це без продуктів, пшеничної муки. Це хліб, булочки, печенька, там, лапша. Просто 2 тижні побути без цих продуктів. Це може бути гречка, другі якісь каші, де глютена значно менше. І якщо у вас зникають ці болі, симптоми, да, ці симптоми, значить у вас теж є реакція на цей глютен. Це такі поширені симптоми, знаєте, да, що ми, може, на них навіть і не звертаємо увагу, що це реакція на білу муку. От така в нас є інформація. Ну, хочу ще сказати, що ці суперечки будуть продовжуватись. Так само, як, може, ви звертали увагу, є суперечки стосовно солі. Чи це шкідливо? Цукру, соди. Одні кажуть, сода шкідлива, другі лікують страшні хвороби. Ви знаєте, я думаю, що от і навколо глютена ці спори будуть продовжуватися. Кожна людина має зробити свій вибір. Ну, так само, як хтось каже, м'ясо шкідливо, хтось каже, без м'яса не може людина жити. А є люди, які роблять свій власний вибір. Я думаю, це буде стосуватися так само і глютена. Дуже все це цікаво. Де люди можуть зустрітися з вами? Ну, може, ви теж би розказали їм те, що ми розкажемо з екрану? Ми приймаємо участь на виставці, ярмарці в торгово-промисловій палаті. У нас під час ярмарок проходить дегустація. Ми варимо кашу, пригощаємо людей кашою з полби, з пельти, щоб люди могли відчути. Що вона смачна? Вона смачна. Коржики. Коржики ми печемо, от хлібчик навчились. Щоб люди спочатку посмакували, щоб вони відчули, бо це, що ми будемо розповідати, що вона дуже смачна, це одне. А коли людина вже прийшла, бачить продукт і ще й попробувала його, вона вже зовсім по-іншому до цього все. От навчилися робити хлібчик домашній на заквасті. Взагалі ми от з чоловіком, коли починали, вибирали ми цю культуру, ми знаємо, що ця культура вже дуже відома в Європі. Ми хотіли, щоб цю здорову їжу, здорові ці продукти споживали наші земляки. І от
ми виростили значно більше, чим може спожити наша родина. Тому, звісно, ми хочемо, щоб наші люди, українці, їли здорову їжу, яка виросла на нашій українській землі. У наступній передачі ви дізнаєтесь, як готувати смачні страви з цієї чудо-пшениці. Наша передача закінчена. Дуже сподіваємося, що було цікаво. А до вас, як завжди, прохання поділитися враженням про передачу і, можливо, запропонувати себе чи ваших друзів, знайомих, які могли би розповісти щось цікаве для нашої передачі і наших телеглядачів. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі.